починати. Починай, починай. Ти мені мені сказала білий? Другий ряд ниряєш у білий пензликом. Угу. Ниже, ниже трошечки. Ну добре, вже так, значить так. Та я ще дорисувала. Добре. Я на тебе чорний пензлик. Ну так. Угу. Тепер синій. Але вони занадто великі, так, на мене. Угу. Це вже ти дуже... поверху хочеш? Менше трошки білого можу, треба було взяти. Тебе було добре видно і білий. Ні. А дуже гарно, якщо тільки це синім зробити. Ну так також гарно. Мені перестань сусати свою близу. А Даля вчора сусала, вона тобі на нерви не дійствувала? Дійствувала. Анечка, мали. Так, що не могла? Ви ж не спіши. Не так, як тут то урала. Вибала тебе. Де ти підходиш? Все теж файне. Тепер брати там синій. Один кінчик у синій, другий у білий. Малесеньку ще там намалюй квіточку. Так. А добре зробити. Дивимося. Гарно. Що мені малює? Добре, придивися як. Дивися як. Давай я тобі покажу. Дай пензлик. Чекай. Так. Мене це в темний, це в світлий. Ці, дивися як робиш. Давайте його. Гострим боком. Ні, ні, я тримаю, тримаю. Я думаю, що видно буде. Тимеся, так добре? Вертикально держиш ніж, як ніж. Добре, добре. Пензлик як ніж і це. Угу. Добре, умніця. Молодець. На мене все вийшло, треба подумати. Ану, подумай ще, як колокольчики зробити, теж у них є гострі. Ні, якщо ти... Да-да-да, домальовуємо. А ти з мене сильно розмовляєш, чи буде півурока? Ти з мене сильно помалювати, а нас ще буде півурока. Ти трошечки пізніше пише, тому раджу. Не лупаніти. Я не встигаю поїсти. Я дуже довго їм і збираюсь дуже довго. То дуже добре, що ти дуже довго їш. Ну я так їм. Ну кажеш, я не їм довго. Я її заглянув цю бумажку, можна? Да-да, витирай там то, що ти розмазала. Це якийсь дуже дивний пензлик, бо вони гострі. Правда, ти мав? Дивні, дивні. Що не знаєш, що далі робити? О, квіточки там правильно зробили. Оці гарно зробила. Тут непогано, тут непогано. Це вже зроблено було. Да? Да, це було. А ці листочки треба підправити. Цей, і цей. Можна це не зробити? Поверху їх пиши так, як тут було. З гостро. Анічка, ти бачиш, що я показую? От. Ти мам. Ми ж тримаємо гарно пензлик. Що, все розмазується, Діана? Так. Да. Ну добре, я нажму на паузу, будемо виправляти. Дянка, вже тут пензлик відклади. Візьми з гострим кінчиком, дамо ще третій пензлик. Я буду. На, тримай. Вже не можеш. Ну, я показую, що там зробила. Молодець. Анічка, стараємося, не портимо. І все як робити? З гострого кінчика починаємо. Давай ти покажу. Ні-ні, там іде, дивися. Так. Чекай. Бо. Іде. Як ти береш? Ну я не знаю, як ти взяла. Бачиш, як ножом. Береш і типу от так. Як кладіть так пелюсточки. Або гострим кінчиком і так пелюсточки, маєш по їхньому напрямку. Ну тут не малюю, маленька міла. От так. Добре. Так ти мав. Так, так. І ниряй у фарбу. Я вам світаю. Ну, добре малюю.
так класно. Добре, да, правильно. Так. Як ніж, да, такі вертикальні робиш. О! Хорошо. Далі. Не страшно. Все можна виправити, витерти. І за допомогою. За допомогою паперу. Яку сосьосиш? Далі ж зверху починає. Не знизу, а зверху вниз. Хоч знайти. Ну добре, ну най робить, як вона знає, як і зручно. То не та було. Нічого страшного. А може робити те, що вона захоче. Можна. Але дивіться, Баксис отак проведу і то й зроблю. А чого тут пише 15, а вчора було, то 12. Що 15? Цифра. Все, нажимаємо на паузу.